Україна – нездоланна мати. Вона пройшла усі тернисті шляхи. І нині бореться із супостатом і задля волі лєбагряні ріки. Забороняють жити вороги, тортурами знесилюють надію. А Україна – сонце у пітьмі, живе і бореться щосили. За незалежність, славу на віки. За поле колосів пшениці. За те, що ми не скорені такі. Від катів прагнемо звільнитись. Розправить крила наша ненька мати, злетить до неба у сині сни. Осяє незалежність нашу, бо ми – народ, герої, янголи. І кожен рік нове життя, їх 33 живе в країна, і залунає вкотре клич «Я незалежна». Слава героям і слава Україні!